Ma ще ринок. А, це вулиця Краківська і Кентавр. З гальбою. Люди шукають італійський дворик, сподіваюсь, знайдуть. А я вулиця Вірменська. Дзвіниці Вірменської церкви. Насправді одна з найстарших споруд у Львові. Цікаво, де всі. В такий час тут має бути людей і людей. Галицька алхімія. І поруч. Гасова лямпа. Гасова лямпа теж сьогодні не заповнена, черги нема. А я знов чуємо вуличних музикантів, які награють популярну мелодію Стефанії. Йдемо далі, вулиця Вірменської. А хмарну погоду не дуже добре знімати, фокус тікає постійно. Так, це є ліворуч галерея Пору року, про неї вже розповідали. А тут людей, як завжди, багато. Ну теж, що ти мелодії.
бачите, ми ледь встигаємо від одних вуличних музикантів перейти до інших. Бачите, в Січковій мануфактурі можна пити каву і насолоджуватись музикою. Кому цікава така розвага. Бачите, жінка теж фільмує. Зайняла вигідну позицію. Можна собор розглядати паралельно. А в цей бік ми знову йдемо на площу ринок. Цікаво, ця дівчина візьме до мене на себе на заставку. А, ти знову площа ринок. Праворуч пішла вулиця Друкарська. Всі помітили вулицю Друкарську. Дитина розказує дідові, що знайшла безкоштовний майданчик для розваг. Кличе його туди. А, і власне липи.